Не сповільнює смертельний поступ. На Кіровоградщині впродовж минулої доби коронавірус забрав життя 9 людей. Про це проінформували в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Майже всі померлі були старше 60 років і мали хронічні недуги. Як встановило епідрозслідування, захисних щеплень вони не робили. А коли з'явилися перші симптоми ковіду, по допомогу до медиків недужі звернулися не одразу. Натомість займалися самолікуванням. Зрештою, в них розвинулося важкі пневмонії. Пацієнтів ушпиталили до реанімації, але врятувати їх медики не змогли. За офіційними даними, наразі коронавірусом в області хворіють понад 1500 людей. Кількість інфікованих збільшується вже 4 доби поспіль. Сплеск захворюваності фахівці пов'язують із мандрівками всередині країни та за кордон на новорічні свята, а також нехтування карантинними правилами. Як встановили епідеміологи, 75% всіх заражень на Кіровоградщині спричинив штам Дельта. Інфікувань омікроном в області медики поки не фіксували. При цьому зауважили, на відміну від попередніх хвиль, нині хворі мають нетипові прояви ковіду. Симптоматика немає в них такої типової, як ми говорили, симптоматики при початку епідемії, коли людина обов'язково втрачала нюх, присмак, не було. Зараз хворі, які хворіють і виділяються у них штам Дельта, а також штам Омікрон, вони не відзначають якихось типових симптомів від COVID-19. Такі мутовані штами вони можуть давати симптоми банального гостро-респіраторної вірусної інфекції. Додам, впродовж минулої доби в Україні підтвердили більш ніж 20 тисяч нових випадків зараження коронавірусом. Помаранчевий рівень піднебезпеки діє у 8 областях – Житомирській, Івано-Франківській, Львівській, Рівненській, Сумській, Тернопільській, Чернівецькій та Чернігівській. Кіровоградщина та решта регіонів перебувають у жовтій зоні карантину.